Сезон грибів розпочато, а разом з ним і випадки отруєнь. Що ж робити, аби вберегтися і вам, і вашій родині? Як обережно збирати гриби? Саме з цим питанням ми звертаємось до лікарки. У нас сьогодні в студії Ольга Ломоносова, генеральна директорка комунального некомерційного підприємства «Дніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 8 Дніпровської міської ради, лікарка загальної практики і сімейна лікарка. Тож, пані Олю, доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, ось зараз сезон грибів розпочато, і люди на вихідних, я думаю, що багато хто захоче піти і ось на таке тихе полювання зібрати грибів. Вони запашні, це прогулянки лісом, це просто неймовірна подорож. І, звичайно ж, зібрати гриби. Тож, хочеться одразу запитати, от чому є гастрономічна цінність такого продукту, наскільки він для нас може бути корисним. Ну, а далі вже будемо говорити про інші нюанси, які можуть спіткати нас, коли ми збираємо гриби. Ну, по-перше, це смачна їжа. І більшість людей обирають її за смак грибів. Але ж гастрономічна цінність полягає в тому, що гриби мають достатню кількість білків. Також вони містять в собі вітаміни і мінерали. Ну, наприклад, такі вітаміни, як вітамін D, необхідний для кісток, так, вітамін ПП для обміну речовин. А також гриби, ну, наприклад, шампіньони, містять в собі велику кількість ферментів, які допомагають перетравлювати ці білки, які містяться у грибах для кращого всмоктування і поживних речовин цих грибів. Так, коли ми дивимось на гриб, ми повинні розуміти, що він придатний для нашого харчування, чи, можливо, ні. І коли ми купуємо чи на ринку, чи в магазині, чи коли ми просто збираємо гриб, нам треба одразу зрозуміти, цей гриб підходить, а цей, наприклад, ні, за якимись характеристиками, за якими саме потрібно обирати якісний продукт. Якісний продукт потрібно обирати, по-перше, по звичайному вигляду цих грибів. Ну, по-перше, вони мають бути свіжі, тобто зберігатися у магазині не більше 7 днів. 7 діб – це той час, який гриб може зберігатися у достатньо гарному, якісному вигляді, без пошкоджень грибів та без якихось там отрутних речовин. Тому що як тільки гриби починають псуватися, вони виділяють отруйні речовини і навіть сісні гриби. Гриби, які ми будемо використовувати у своєму харчуванні, можуть нанести шкоду. Навіть в супермаркеті, якщо навіть ми будемо купувати. Ага, ось, подивіться, скільки вже є нюансів, на які треба звертати увагу. Ну, часто зустрічається, коли там гриби, наприклад, продають зі знижкою. От ми дивимось, так, гриби вже потемніли. Ну, є така ситуація, вона досить таки розповсюдженою трапляється, і не білий, не чистенький, не такий от свіжий-свіжий гриб, а він починає трохи там, ну, зав'яв трошки, потемнів, так, і сім діб ще, можливо, і не пройшло, але він вже має такий вигляд. Отакі гриби вже їсти не можна, тому що саме потемніння або зміни кольору шляпки, ніжки, якісь зміни на губці цього грибу, але або поява слизу на шапці. Це вже такі ознаки, за яких гриби використовувати у їжу не можна. І навіть якщо ви будете їх обробляти термічно, такі гриби зазвичай вже мають отрутні речовини і можна наразитися на небезпеку. Навіть можна не ходити в ліс за отруйними грибами, а зробити собі таку неприємність вдома. Так. Тобто ми вже з'ясували, що справжній, гарний і якісний гриб, він повинен виглядати свіжим. Так. Це перше правило, на яке ми обов'язково звертаємо увагу. Друге, якщо гриб, наприклад, вважається тяжким для нашого шлунку, для нашого організму, і дуже часто в дитяче харчування взагалі ці гриби стараються от, ну, не додавати до 7 років дітям, от лікарі нібито забороняють. Як ви до цього ставитесь? Чи може дитина вживати гриби? Ну, по-перше, гриби вважаються важкою їжею, тому що вони в своєму складі містять хітин. Хітин, він не всмоктується, він дуже погано перетравлюється, і тому ферментативна система дитини, вона не готова до того, щоб перетравлювати цю важку їжу. Навіть дорослим людям, які мають здоровий шлунково-кишковий тракт, ці гриби всмоктуються лише на 70%, ну, поживні речовини. Для того, щоб вони всмокталися
краще треба подрібнювати, готувати для того, щоб краще поживні речовини всмоктувалися в шлунково-кишковому тракті. Тому насправді дітям навіть до 12 років не рекомендується вживати у їжу гриби у будь-якому вигляді, хоч то мариновані, хоч то відварені, хоч суп-пюре. Теж ні. Ні. Так. Ні, тому що це важка їжа. А також не рекомендується вживати гриби вагітним жінкам, жінкам, які годують грудьми, а також особам похилого віку, тому що в них вже застаріла ферментативна система, і їм також буде важко перетравлювати ці продукти. Так, це другий такий нюанс, на який треба звертати увагу, бо усім абсолютно їсти гриби не можна. Не можна. Навіть якщо вони смачні, навіть якщо це суп-пюре, наприклад, так, це дуже-дуже подрібнені, так, до пюре стану, але вони мають такі от властивості, які справді подразнюють наш шлунок, і треба враховувати. З приводу того, що гриби можуть рости, наприклад, в зоні, де, наприклад, промисловість недалеко, чи там, де є, наприклад, дуже серйозний потік автомобілів, де є автотраси. Ось теж треба враховувати, от за скільки метрів бажано би збирати гриби, аби не наражатись на небезпеку от такого характеру. Ну, насправді треба гриби збирати якомога далі від таких об'єктів, тому що промислові зони, вони ж провокують всмоктування грибами усіх речовин, які містяться у ґрунті, які потрапляють туди з водою, тому що гриби самі по собі, вони мають таку міцелі, грибну сітку, яка під ґрунтом дуже широко розповсюджена. І саме завдяки цій сітці вони всмоктують в себе усе негативне, що можуть, разом із поживними речовинами, які містяться в ґрунті. Тому важливо якомога далі, там, де немає якихось промислових зон, автомобільних трас, чи ще чогось, чи може якихось там ще підприємств, які можуть виробляти отрути, які потрапляють у ґрунт. І навіть якщо ми будемо вимочувати ці гриби, вони все рівно будуть містити в собі дуже високу кількість поганих шкідливих речовин. Так, це третій такий момент, на який треба звертати увагу особливо. Ну і далі ми вже переходимо до лісу. Наприклад, якщо ми поїхали на тихе полювання, нам дуже хочеться зібрати свіженьких грибів, то тут треба звертати увагу на те, як виглядає гриб, той, який нам потрібен, який можна вживати у їжу. Що би ви рекомендували? І взагалі, як потрібно ставитись до самого полювання? Ну, по-перше, прогулянка по лісу – це дуже здорово, тому що це дуже корисно подихати свіжим повітрям, подихати тими речовинами, які виділяють наші рослини. Але якщо ви погано розумієтесь на грибах, то краще гриби не збирати, тому що людина, яка не обізнана у тому, як виглядають гриби, ті, які придатні до споживання, і легкістю може переплутати з отруйним грибом і нанести шкоду своєму здоров'ю. Це по-перше. По-друге, важливо придивлятися, що ж це за гриби, вибирати, знову ж таки, які виросли не у засусі, тому що, якщо гриб не отримує достатню кількість води, він підсихає, і кількість отруйних речовин вже у грибі становиться більшою. І тому наразитися на небезпеку значно легше. І по-третє, має перебирати ці гриби людина, яка збирала, протягом 4 годин, тому що через 4 години від того моменту, як збираються гриби, вони вже починають псуватися. З'являється слизька плівочка на шапці, і вони починають темніти. Ну от, якщо навіть один гриб потрапить разом з усією кількістю грибів, які ви зібрали, отруйний, то все, можна вже говорити про те, що всі гриби будуть вже неїстівними і можна наразитись на дуже серйозні неприємності, на небезпеку. З приводу таких от випадків, насправді, кожного року вони є і кожного року люди отруються. Ми знаємо, що перша допомога повинна бути серйозна. Ось якраз про неї ми зараз будемо говорити. Якщо от так сталося, що ви всією родиною, наприклад, з'їли ось ті гриби, які зібрали. Я, до речі, в своєму житті от зустрічала таку родину, наші знайомі, вони всі загинули. Це дуже страшна річ, коли люди збирають гриби, і потім неможливо вже врятувати життя нікого. Все. Це дуже серйозно. Що тоді робити в перші
не знаю, годину там чи півгодини, коли ще є шанс врятувати життя? Ну, шанс врятувати життя, він завжди є, треба намагатися це зробити. А насправді, якомога раніше треба викликати швидку допомогу, якщо це не лікарі. По-друге, обов'язково пити достатню кількість води і промити шлунок. Промити шлунок звичайною водою задля того, щоб вимити останки грибів, які ще не всмокталися, які ще не пішли далі по шлунково-кишковому тракту. Важливо також достатню кількість води, вона може бути звичайною водою або підсоленою, якоюсь, або навіть водою, яка куплена у магазині, типу боржомі чи таке інше, тому що вона містить ще мінерали і солі, луги, звичайно, які достатньо всмоктуються для того, щоб поновити водно-електролітний баланс організму. Ну і, звичайно, залишатися вдома. І ні в якому разі не викидати залишки грибів, які куштували, для того, щоб у лабораторії потім перевірили, якими саме грибами, для того, щоб визначитися з подальшою тактикою лікування. Ага, тобто одразу це одразу треба зробити, так? А якщо навіть вони приготовлені, то можна немає. В будь-якому вигляді це зробити. Так, так. А ось якщо людина залишилася вдома і вона повинна побачити перші ознаки того, що в неї сталося отруєння, як це виглядає, що провокує ось такий вже серйозний стан організму? Чи це може бути рвота, чи це що це, нудота, що відбувається з людиною? Ну, насправді, розвиток отруєння грибами залежить, по-перше, від кількості з'їдених грибів, тобто скільки людина їх з'їла. Якщо це невелика кількість, то отруєння може бути у слабкому вигляді і може проявитися навіть на другу добу, тобто не одразу. Але частіше за все, коли люди куштують гриби, це ураження проявляється протягом 40 хвилин-4 годин. І протягом цього часу може з'явитися або запаморочення, або головний біль. Може бути і нудота, і блювота, але блювота буває не завжди. То вже залежить від того, які токсини виділяють гриби, і якими грибами отруїлася людина. Також може бути пронос, може бути навіть галюцинації. Іноді при вживанні достатньо великої кількості води людина може навіть втратити свідомість і спровокувати зупинку серця. Угу. А якщо ми одразу будемо пити воду, ну от ми перші такі ознаки ми у себе, наприклад, зрозуміли, побачили, що це є вже все, швидко п'ємо воду, так? Якщо немає можливості збігати за мінеральною водою, то достатньо буде якої кількості? От скільки треба води одразу випити, чи тепла вона повинна бути? От ви вже сказали, що от просто багато води пити. В якому вигляді? Підсолити, теплу, нагріти чи зазвичай холодну? Немає різниці, яка це буде вода у тяжкому стані, то тим паче навіть можна буде з крану її випити, аби поновити водний баланс організму. Але якщо є можливість якусь очищену воду, то краще буде очищену. Температура води для того, щоб вона краще всмоктувалася і розбавляла ті токсини, які вже у крові всосалися, це має бути температура тіла, тобто 35-40 градусів температура води. Угу. Ну і чим більше, тим краще. Справді, багато грибників говорять про те, що от вони перевіряють таким чином гриби, несуть додому, починають відварювати з цибулею і дивляться, якщо цибуля, наприклад, потемнішала, чи там отримала там зеленуватий, наприклад, відтінок, то значить там є щось не те з грибами. Відварюють, бланшують, а потім починають готувати. Чи тут щось з'явиться позитивне, якщо вони це зроблять, усю цю процедуру, чи краще відмовитись від будь-яких експериментів, на ваш погляд? Ну, насправді це міф, тому що цибуля окрашується при будь-яких грибах, ну, окрім білих. От білі їх так і називають завдяки тому, що вони не окрашують воду. А усі інші гриби, вони у темний колір воду окрашують і все, що у тій воді варилося. Тобто це і цибуля, і картопля, і будь-що. Тому немає різниці, чи потемніла, чи ні. Якщо людина не впевнена, чи є там отруєні гриби, чи ні, то краще такі гриби у їжу не приймати. Ну, от сьогодні п'ятниця, завтра вихідні. Ні, і я так думаю, що, можливо, люди захочуть побувати в лісі, можливо, захочуть зібрати гриби. От ваші настанови, лікарки, яка вже має достатній досвід, і ви багато чого бачили, і різних видів отруєнь, будь ласка, зверніться до тих людей, які хотіли би гарно провести час і, можливо, позбирати гриби. Будь ласка, якщо ви плануєте на вихідні потрапити до лісу, подихати свіжим повітрям, позбирати гриби, уважно вивчіть, як
які гриби виглядають, і якщо ви не впевнені, чи їсний той гриб чи ні, краще не використовувати ці гриби для харчування. Якщо ж ви точно знаєте, що ви назбирали з їсних грибів, будь ласка, у першу ж добу ви їх передивіться, викиньте усі, які зіпсувалися у процесі транспортування, і обов'язково їх обробіть. Чи відваріть, чи законсервуйте, чи заморозьте. У такому вигляді гриби зберігаються трошки довше, і ви знижуєте кількість випадків отруєння грибами. Я вам дуже дякую за оці всі настанови і дуже сподіваюся, що люди отримають задоволення, що вони побувають в лісі на свіжому повітрі, будуть лише позитивний настрій приносити до себе додому, а ось з грибами то вже інша річ. Краще, щоб, можливо, якщо ви не знаєте, сумніватись, краще їх взагалі не чіпати. Ну, а якщо вже знаєте, то нехай це буде тільки вам на користь і на радість. Ольга Ломоносова сьогодні була в нашій студії. Ну, що, зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.